Під пильним оком GPS-навігаторів. Водії громадського транспорту невдовзі працюватимуть у супроводі віртуального контролю. До 10 червня в Івано-Франківську маршрутки облаштують системою спостереження. Її безкоштовно встановить житомирське підприємство, переможець конкурсу із налаштування GPS-трекерів. Репутація фірми сповна задовольнила одностайно спецкомісію із представників мерії та асоціації перевізників. Фірма-переможець конкурсу повинна встановити своє обладнання, яке дасть можливість здійснювати контроль за роботою перевізників, а саме контроль за дотриманням графіку руху, за виїздом на лінію, з'їзд з роботи на лінії, тобто початок-кінець роботи. Також за дотриманням схеми руху, відхилень від маршруту. Також ця фірма повинна влаштувати диспетчерський пункт, тобто місце для роботи працівника, який буде здійснювати контроль за цією системою, за роботою і рухом громадського транспорту. За GPS-послуги перевізники сплачуватимуть щомісяця 90 гривень перші 2 роки та 30 у наступні. Навігаційна система у маршрутках налагодить роботу міського громадського транспорту загалом, переконані у мерії. До нас останній час дуже багато приходить звернень після того, як піднявся тариф по несвоєчасному приїзду автобусу або з'їзду з його з маршруту, або автобус не в охайному стані, тобто часто буває, коли він десь і брудний. Ми з перевізниками ці всі питання обговорили. Я думаю, що ми всі живемо в одному місті і хочемо зробити, щоб якість перевезення було краще. Якщо будуть продовжуватись такі випадки, коли будуть з'їжджати з маршрутів, ми вже будемо мати право і можливість відстежувати їх. Або будуть автобуси у нас в незадовільному стані, однозначно з такими перевізниками ми будемо прощатися і будемо з ними розривати договори. Вартість проїзду у маршрутках з системою контролю зросте до 4 гривень. Втім, з'являться квитки для пасажирів, запевняють міські чиновники. Ольга Тьома, Ігор Духович, новини на Вежі.